Шановні мешканці нашого міста, звертаю вашу увагу на те, що останнім часом значно зросла кількість госпіталізацій дітей з підтвердженими випадками коронавірусної хвороби. І за перші 3 місяці цього року у нас приліковано вже більше дітей, чим за весь минулий рік. Діти госпіталізуються частіше, діти мають більш важкий перебіг хвороби. На даний час у нас перебуває 34 дитини з підтвердженими випадками ковіду. 18 очікує своє підтвердження. Щоденно госпіталізуються 2-3 дитини і виявляємо щоденно 4-6 нових випадків із тих дітей, які мали підозру на цю інфекцію. На даний час у нас перебуває хлопчик 7-річний, який має двобічну ковідну пневмонію. Він майже тиждень знаходився на цілодобовій подачі кисню, має важкий перебіг, медичний персонал практично не відходив від нього. Медичний персонал виснажений, але завдяки нашим лікарям дитина покращила свій стан і вже починає одужувати. Тож хочу звернутися до вас з проханням, що дотримання простих правил допомагає рятувати життя. Це носіння маски, це тримання дистанції, це користування антисептиком, не слід відвідувати міста великого скупчення людей. І прошу все ж таки донести цю інформацію до дітей, тому що це дуже важливо на даний час. Бажаю всім міцного здоров'я.